весна. Там, в Україні, сади розквітають, пісні в небі буянить весна. В нашому парку дівчата гуляють, десь метушиться матуся моя. Такої весни пішов я із дому, весною я повернуся назад. З батьками зустрінуся знову, своїх я в кіно ще відводжу дівчат. Залитому цвітом, білому саді, зустріну я сивого батька свого. Я вдячний весні, по правді вам скажу, за те, що дарує надію і віру, і тепло. Це вірш написаний в 77-му році в місті Ленінграді. Опублікований в 2021 році 14 листопада в місті Варшава. Михайло Іванович Андрущишин.